Доброго дня. Практикується така практика, як прищеплювання брунькою літом у розсаднику. На даний момент ММ-106. Ну, для того, по-перше, скажімо так, щоб не терять більше як півроку. Тобто, у той же рік, у який вигнатий підвой клоновий, у той же рік, у те ж літо щепиться брунькою, щитком приклад, і потім уже осінню пересаджується на місце постійного розвитку саджанця. І ось що, корнєва система хороша, я розкручу брунячку, покажу. О, дивіться, всі брунячки. Привиті. Всі прижилися за літо. Тобто вже коли ми розсадимо на постійне місце цей підвой, от, то на той рік осінню за літо виженеться повноцінний саджанець із такого підвоя. Ну, підвой в районі 12, це за літо вигнався, в районі 12, 10-12 і більше, якщо по 14. Оце ось за літо, це вигнато за літо такий підвой із розсадника, який пересадиться зараз осінню, і на той рік будуть сортові яблуні. До побачення.